Молодець. І Оксана знову Денисова. Осман Пашаєв. І знову добрий вечір. НАБУ. От НАБУ. коротко. Оксана, Точка. НАБУ. А Гість сьогодні студії Андрій Слюсар. Андрій Слюсар, Transparency International. НАБУ. Добрий Кабмін. вечір, Андрію. Кабмін визначився. Може підведемось? А може, скажемо сразу, значить, є таке НАБУ. Да. НАБУ – це таке щось окреме, називається Національне антикорупційне бюро. І очолює його Ситник. І був він у нас вже в ефірі. І там хапає він антикорупціонерів, чим невдоволений. Корупціонерів. Корупціонерів. Антикорупціонери незадоволені. І підтримують його лише антикорупціонери. А незадоволені як корупціонери, так і інші слідчі органи в цій країні. Ніхто не задоволений Артемом Ситником. Для цього, значить, Але закон так прописаний, що позбутися Артема Ситника можна лише висновком аудиторів НАБУ. І от тому боротьба йде за аудиторів НАБУ. Коротко, ми все правильно розказали, да? А аудиторів НАБУ призначати можуть. Перше. Верховна Рада, Кабмін Кабмін, і президент. Для цього розробляється схема, за якою двоє з трьох аудиторів НАБУ висловляться проти Артема Ситника, і це будуть не президентські представники, а президентські буде зберігати нейтралітет і обличчя України перед міжнародними партнерами. Перша частина цього скандалу була місяць тому, коли Верховна Рада не змогла хотіла призначити Найджела Брауна, приватного детектива з Великобританії, замість заступника генпрокурора США Роберта Сторча. Не склалося, втрутилася громадськість і втрутилися міжнародні партнери. Тепер, значить, схему поміняли. І вчора Кабмін визначився зі своїм представником до Національного антикорупційного бюро. Ним став Михайло Буроменський. Ми не знаємо нічого про цю людину. На ефірі він не ходить, ми запрошували. Відомо, що він професор Київського університету імені Шевченка. Давай вже Андрію дамо слово. Давай. Як вам кандидатура, от, скажімо, третя особа, третій аудитор, якого визначив уряд? Першого будуху ми не маємо, бо ми маємо третього одразу. Ну, власне, тут так само я про цього кандидата до цього не чув нічого. Ну, ніби там з його біографії він навіть там декілька років суддею був в Європейському суді з прав людини. Ну, тобто якийсь в нього бекграунд. Ну, мабуть, в межах України це доволі серйозний бекграунд. Але, ну, тобто, якщо залишити трошки в стороні оці наперстки з кручу схемою отримати 2/3, але не втратити обличчя. Так, власне, то якою би повинна була бути логіка в органах влади здорової людини. Тобто в нас, в принципі, це новела для нашої правової реальності, аудит діяльності правоохоронних органів. І навіть не без того, що це НАБУ і воно там всім в печінках сидить, тобто ну, це в принципі абсолютно невідоме до цього поняття, і абсолютно невідома до цього діяльність. І окей, нас декілька найбільш кваліфікованих в цій сфері професіоналів зі світу погодились прийняти в цьому участь. Той же Роберт Сторч, який там декілька років проводив аудит ФБР. А ви особисто знайомі з Робертом Сторчем? Ні. Ні. Ну, тобто це питання знімається. Я хотів. Так, тому що мені вже цікаво, чи набридло Роберту Сторчу це, і готовий бути він весільним генералом в цій трійці. Ми так розуміємо, що зараз головне визначитися з аудиторами з боку Кабміну і Верховної Ради, і потім гарно привести людину, яку з таким ФБРівським, з аудитом ФБРу. Да? І процес почався з призначенням Буроменського. Ну, знову ж таки, ми не знаємо про цю людину, так? А ми знаємо те, що він професор КІМО, ми знаємо те, що у нього є рекомендація ОБСЄ, ми знаємо те, що він працював з ЕДХОКа, працював суддею ЄСПЛ, так, і ми маємо також інформацію про те, що його Буроменського рекомендувала Харківська правозахисна група, очільник якої Євген Захаров, друг міністра внутрішніх справ, Арсена Авакова, так просто коротко розказую схему, висловлювався, зокрема, за корупціонера, я можу його так називати, я не балотуюсь, Миколу Мартиненка, який основним є спонсором партії «Народний фронт», і Арсен Аваков завдяки закоту цієї партії отримав посаду. І от... Ох, ми посваримося з Євгеном Захаровим. Нічого страшного, переживе. А це я фактаж навожу, я нічого не... Ти назвала людину корупціонером до вироку суду. Я Мартиненка назвала. Мартиненка, так. Ні? Ну і що? Я не суддя. Я маю право на припущення, але не про це. Що думаєш цього Transparency International? Я думаю, я ще хотіла додати, що
що кількість друзів Авакова може збільшитися, тому що ми маємо інформацію, що Верховна Рада може призначити своїм аудитором Олександру Яновську, яка також має рекомендацію Харківської правозахисної групи, також суддя, також юрист, також працювала суддею ad-hoc в ЄСПЛ, і знову ж таки більше нічого ми не Окрім знаємо. того, у нас на минулого тижня була взагалі не по цій темі, але Людмила Денисова, яку теж називають другом Арсена Авакова. Ми зараз з тобою напишемо новий сценарій «12 друзів Арсена Авакова». Андрій, я знаєте, те, що Андрій хотіла... стало сумно, він вже в телефон заглядає. Віщаєш ти. Я хотіла запитати, знаєте, про що? Ти мене збив, не збивай мене ніколи. Значить, я хотіла запитати про те, що збільшується кількість друзів, ну те вже окрема розмова. Але обидві ці людини, вони не мають досвіду в кримінальних розслідуваннях антикорупційних. Вони теоретики, так? Тобто, чим може два аудитора НАБУ займатися в аудиті НАБУ, якщо вони не мають реального досвіду розслідування антикорупційних злочинів? Вони займалися лише правами людини. Вони будуть захищати права корупціонерів, там, клієнтів НАБУ? Ну, власне, і НАБУ в своїй діяльності так само повинні дотримуватись базових вимог, і в тому числі і Конвенції з прав людини. Питання якраз в тому, що дійсно тут би навіть нам потрібні були не практики розслідувачі, хоча це був би так само не такий поганий варіант. Ну і, можливо, у нас ще залишається надія, що Верховна Рада якусь іншу кандидатуру висуне. Принаймні, це повинно пройти через комітет Соболєва, хоча там так само штучно завели більшість БПП і тепер... А ви чули про цю кандидатуру, чи тільки я оце чула про Яновську? Ну, її декілька днів тому вже озвучували, ну так, як найбільш вірогідну в контексті призначення. А я правильно розумію, що це ad-hoc, тобто поза процедурне призначення, тобто всі вирішили наплювати на ту процедуру, яка була для Верховної Ради не обов'язковою, але просто Верховна Рада сама готова була піти на кандидатуру, коли Сторча пропонувала. Це ж певна процедура була пройдена, яка не передбачалася, здається, законом, так? Ну, закон взагалі не передбачає жодних процедур. Так. Просто Верховна Рада пішла таким на шляхом, дуже відкритою процедурою. Дуже багато, так, вони Давайте делегували... нагадаємо, як вона виглядала. Можете нагадати? Власне, Рада делегувала право чи, я не знаю, повноваження провести цей попередній відбір, власне, комітету з питань протидії корупції, що виглядає логічно. Комітет зібрав там якийсь перелік рекомендацій кандидатів, які бажали би, там, мені здається, це було порядка 10 осіб. Потім шляхом після вивчення, перепрошую, після вивчення, в тому числі їхніх рекомендацій, якогось їхнього бекграунду, зупинились, власне, на кандидатурі Роберта Сторча, ну, тому що він один з найбільш кваліфікованих в світі людей, які проводять, власне, аудит правоохоронної органів, які здійснюють правоохоронну діяльність. Потім ця кандидатура була передана, я так розумію, через апарат голові Верховної Ради, який, власне, повинен був її включити в порядок денний для того, щоб вже зал визначився зі своєю підтримкою. Про включення не знали ні антикорупційний комітет, ні сам Роберт Сторч, який взагалі перебував в США. І тут в один прекрасний ранок з'являється це питання в порядку денному, з'являється в Раді нікому до цього невідомий Найджел Браун. До речі, до нас десь приблизно в час цих подій у нас був з візитом керівник Transparency International Великобританія. Він взагалі про таку людину не чув ніколи. Ну, тобто, він там потім прогуглив, ну, тобто, якісь там згадки про нього є, що він якийсь там приватний детектив. Але, тобто, людина, яка професійно займається в сфері протидії корупції, він, до речі, там колишній член парламенту, він про Найджела Брауна не чув взагалі нічого. Найджел Браун сам не міг, як ми пам'ятаємо, розповісти, звідки він взявся. Ми можемо трошки примітизувати. Я правильно розумію? НАБУ і все це створювалося під впливом Заходу і американців, коли були демократи. Да, якби. І всі ці креатури, і захист Ситника, і Сторч, який мав приїхати і бути незалежним аудитором, це все було за демократів. Зараз республіканців, з якими була так вийшло якось неудобно вийшло, коли топили за демократів, але можна використати знову але можна використати це на свою користь, позбутися американського впливу, але не стільки американського.
американського, скільки впливу демократів, які хотіли цю владу в країні вибудувати. Ну, скажімо, в принципі, ніхто цього не приховує. Як свого часу в Європі, післявоєнної Європи, американці вибудовували всю їхню демократію в західному світі. Да? І тепер можна позбутися цього американського впливу. Так сложились карти і вибори восени 2016 року. Правильно я розумію? Рада позбувається, не Рада, а влада позбувається цього впливу і цього контролю. Я дуже би здивувався, якби це було першим в списку пріоритетів нашої влади. Скоріше Чому? за все, на жаль, весь контекст дій і рішень, які приймаються там останніми роками, доводиться все ж таки схилитись до того варіанту, який озвучила Оксана, що це просто якісь переставляння. Просто заради чого? Тобто є механізм позбуття. Від американців українська економіка залежить і залежала, да, від рішень МВФ, від цих траншів, але зараз можна позбуватися без... Як ти позбудешся, як у тебе політика, економіка керовані ззовні? Як ти позбудешся політичного впливу, якщо твоя економіка зав'язана на них? Слухай, цю схему поки перекладуть англійською, а не тільки англійською, треба реалії перекласти. Насправді, мова політичних реалій. Цю політичну мову неможливо буде перекласти, бо коли запитають, а що ви там робите, ви скажете, ви Сторча хотіли? Сторча, він є від президента. Той від Верховної Ради, тут незалежні гілки влади. Ну, два аудитори скажуть, що Ситник не підходить. Все ж інституція є, НАБУ? Є. Але не підійшов. Тобто, ми розуміємо, що на перших порах, це вже серйозно, система створюється людьми. Да? І дуже важливо, перші 4 роки. От що б ми не брали? НАБУ, суспільне мовлення. Це все інституції, які мають запрацювати і в подальшому менше залежати від вже персоналі. Але на початковому етапі це має залежати винятково на персоналях. А це виходить, що сама система для руйнації себе не допускає людей. Тобто лише ззовні можна імплементувати систему персоналів, які будуть руйнувати попередньо. І тоді все ж таки поясніть, як на вашу думку, що відбувається? Вдасться владі позбутися НАБУ, позбутися Ситника і позбутися незалежних антикорупційних органів? Ну, тут навіть питання вже просто в якихось репутаційних ризиках, тому що так довго вже говорять всі, власне, медіа, антикорупціонери, громадськість про цей процес аудиту НАБУ, що тут вже буде питання в якихось іміджевих втрат, чи підуть вони настільки вже прямолінійним сценарієм, що зараз, якщо в нас там ще підтвердяться оці прогнози стосовно кандидатур від Верховної Ради, від президента, якщо складеться цей пазлік, і потім вони там через місяць, через 2 видадуть нам негативний результат аудиту, це буде занадто очевидно. Тут складно передбачити взагалі, наскільки далеко розрахована ця гра, тому що, як мінімум, цей перший склад, так би мовити, аудиторської комісії, вони, як мінімум, повинні розробити якусь методологію цього аудиту, тому що, власне, в законі це 2 абзаца норми про те, що, в принципі, такий аудит проводиться, як вибираються ці 3 особи. Що вони далі роблять, як вони далі взаємодіють з НАБУ, взагалі нічого немає. Ну і, власне, вони би повинні це самі розробити. Механізм аудиту прописаний вже. Немає жодного. І тому, це проговорювали це з антикорупціонерами, що механізму немає. Що вони мають його розробити, до речі. А тоді теоретики підходять. Теоретики дуже підходять. А чому такий жар з прав людини? Це правники, це професура, вони вироблять методологію. Що, сумніваєтеся? Власне, тут тому настільки було би важливо залучити якраз і того ж Роберта Сторча, і того ж Карлоса Картес. Які вже проводять розслідування діяльності ФБР. Щоб нам не вигадувати тут велосипед, який потім через декілька років видасться, що він взагалі там Які іміджі втрати? Чиї втрати в чиїх очах? Хто особисто втратить репутацію? Тут вже так само. Чи будуть це розцінювати як втрату? Зараз все сходиться до адміністрації президента, очевидно. Адміністрація президента втратить обличчя в чиїх очах? Цих юзерів Фейсбуку. І міжнародних партнерів. Добре. Якщо це вдасться через телевізор, який, на жаль, скільки у нас там? 80% людей отримують інформацію. Тобто, якщо це вдасться перебити, то в принципі... Добре, Андрію, з аудитором НАБУ ми, в принципі, зрозуміли. Як ви оцінюєте діяльність
правоохоронних органів. От як ваша організація Transparency International оцінює діяльність правоохоронних органів у боротьбі з корупцією інших правоохоронних органів. От сьогодні, наприклад, відпустив суд, я не знаю, чи ви читали, заступника міністра охорони здоров'я Роман Василишин, якого помпезно взяли свого часу, я не знаю, пам'ятаєте ви чи ні, на хабарі, Генпрокуратура та СБУ. Роман Василишин керував Олександрівською лікарнею під час Майдану і за свідченням очевидців здавав поранених майданівців силовикам Януковича, але менше з тим, пізніше він був затриманий на хабарі, суд його сьогодні відпустив, тому що порушена підсудність, тому що за версією суду Василишина мала затримувати НАБУ, а не Генпрокуратура і СБУ. І в цьому контексті ми перейдемо і до необхідності створення антикорупційного суду. Ну, власне, це питання з підслідністю НАБУ, воно стоїть дуже гостро і сьогодні не перший день, коли воно виникло. В нас цим найбільше грішить Генпрокуратура, от них постійно якась така спокуса не свої провадження розслідувати. Причому паралельно вони говорять, що в них дуже багато роботи і їм там потрібні додаткові ресурси, і, там, люди і якісь інше забезпечення. Тому що навіть оця історія помпезна з цими гелікоптерами і цією спецоперацією Mission Impossible, власне, там питань дуже багато навіть в цьому контексті, тому що теоретично це підслідність НАБУ, по-перше. По-друге, якщо вже Генпрокуратура взяла собі, причому в антикорупційному бюро ця підслідність виключна, тобто не може інший орган теоретично навіть розслідувати їхні провадження. Як тільки це стає відомо, прокурор відповідний повинен передати це розслідування. І вже були декілька позицій судів, які наголошували на тому, що у випадку порушення підслідності і початку розслідування неналежним органом, всі зібрані ним докази будуть визнаватись недопустимими. І знаючи про це, ми далі наступаємо, тобто от зараз ми маємо це розслідування по заступнику міністра, воно ж було раніше. Зараз ми маємо далі купу прикладів, коли Генпрокуратура продовжує діяти тими ж методами. Чому мета, як ви вважаєте? В нас декілька навіть вже було законодавчих ініціатив, коли хотіли обмежити оцю виключну підслідність НАБУ, і там чи Генпрокурору делегувати право визначати, хто буде розслідувати, чи там якісь інші механізми застосувати. І, здається, навіть Юрій Луценко десь в публічному коментарі говорив щось на зразок на вас. Корупції багато, всім роботи вистачить. Але питання в тому, що Генпрокуратурі в контексті протидії корупції довіряють зараз набагато менше, ніж антикорупційному бюро. І тут така дуже дивна логіка з їхньої сторони. Окей, у вас є купа своєї роботи, так займайтесь нею, показуйте результат. Для чого брати чужу роботу, тим більше робити її в такий сумнівний стосовно законності шлях, і це в подальшому виливається Так я ж про то і в такі питаю, рішення. з якою метою вони це роблять, на вашу думку? В нас так само є кейс оцей з суддею Греча-Ківським, якого член Вищої ради юстиції, якого там особисто Генпрокурор прийшов до нього в суд, які там знаходяться поруч, вручати йому повідомлення про підозру, але вручили вони по підслідній їм статті, вони йому там шахрайство вміняли замість отримання хабаря, яка підслідна НАБУ. І знов таки, це все теоретично, навряд чи можна зі 100% певністю обґрунтувати їхні дії, але це однозначно виливається в те, що такі розслідування як мінімум гальмуються, як максимум розвалюються. Тобто визнаються докази недопустимими, НАБУ вже, наприклад, не може проводити розслідування, оскільки його проводить Генпрокуратура, вилучаються якісь документи, які потім навіть у випадку початку іншого розслідування НАБУ вже не можуть бути вилучені. І от зараз у нас в парламенті ще зараз не закінчена історія з цим законопроектом 6220, яким пропонували внести в Кримінально-процесуальний кодекс зміни і передбачити, що якщо будь-яким органом прийнято рішення про закриття провадження, то решта провадження більше ніхто не може його почати. Да. Причому законно, незаконно було закрито, навіть законно, незаконно було почати те розслідування, в тій редакції абсолютно немає ніякого значення. Я повторю запитання, Оксана.
Так відверто. Законопроект 6220 ми обговорювали саме в цій студії. У нас була Олександра Устименко, здається, Устінова, да? З цього приводу. Настільки відверто гальмування роботи НАБУ – це про що свідчить? Ну, власне, про те, що НАБУ не вдається контролювати настільки, наскільки би це давало спокій тим особам, які зараз намагаються вплинути на його роботу. Тобто, очевидно, початок розслідування проти того ж Насірова, проти того ж Мартиненка були якоюсь мірою холодним душем, коли люди усвідомили, що це не просто там якась групка людей на Сурікова, які собі закупають якісь там мегадорогі шкарпетки, а це люди з реальними повноваженнями, які можуть розпочати розслідування проти осіб того рівня, які ще декілька років назад вважали взагалі недоторканими. Ну, це така історія з дорогими історія з дорогими шкарпетками. Тактичні шкарпетки купляли і потім там такі. Я до цього ще хочу додати ще одну мету. Так. По-перше, так, правда, те, що сказав Андрій. А по-друге, я написала статтю до «Дзеркала тижня», в якому я теж працюю, в останній номер, і вона називалася «Антикорупційна піар-акція». Тобто, а проблема в тому, що не проблема, точніше, ще одна мета, так, це створення ореолу навколо Генпрокуратури, військової прокуратури і Нацполіції, які займаються такими гучними затриманнями, а після того суд їх відпускає. Значить, суд, не антикорупційний суд загальної юрисдикції, із затриманих 23 людей через 2 дні відпустив половину, з них під застави п'ятеро, по-моєму, і ще кілька взагалі безоплатно вийшли під особисте зобов'язання. Я розумію, що я говорила з юристами, значить, вони кажуть, що заставу суд виписав таку, на яку були подані документи, а застава там 1 мільйон гривень, максимально була 100 мільйонів, але затриманий не знайшов грошей. Він там поки що його закрили на 2 місяці, але він може прийти, винести 100 мільйонів і, власне, вийти на свободу в той день, коли їх несе. І я якраз тоді писала, що по-перше, так, це отримання, мета цієї операції – це отримання електоральних дивідендів, тому що затримання гучні показали всі канали, а ніхто не покаже, як їх тихенько повипускали. І в електоральній пам'яті воно відкладеться операція відкладеться як успішна. І друге, це таке умовна мета урівняти Насірова, так? Тому що за Насірова, як ми пам'ятаємо, внесла дружина з тестем заставу в 100 мільйонів гривень. Була істерика просто в соцмережах, тому що це сума за межею, так? А от ще одному призначили, він несе і не така вже велика сума, правильно? І Насіров був заявлений Матіусом, військовим прокурором, як головний свідок, який здав всіх своїх підлеглих, до речі. Тому друга мета – це піар. Але ви ще от я бачу писали, що я так заговорилася, що забула спитати запитання. Так от, у Верховній Раді є ініціатива щодо законопроекту, яка забезпечить невідворотність покарання проти антикорупціонерів. Тобто, там передбачається неможливість внесення застави проти чиновників, і щодо яких розслідуються корупційні... Не антикорупціонери, а корупціонери. Тепер я. Невідворотність покарання, неможливість внесення застави за чиновників, проти яких ведуться корупційні провадження. Ваша організація брала участь в розробці цього законопроекту? Як ви ставитеся до нього? Ми не брали участі в розробці, і, власне, цей законопроект він зразу десь з'явився буквально там на 2-й чи на 3-й день після цієї історії з гелікоптерами, якось так. Тут, як на мене, тобто в нас, в принципі, організація менше займається кримінальною юстицією. Тому навряд чи можна якусь офіційну позицію ТІ озвучувати. От моя власна позиція, що це не потрібні зміни. Тому що, тобто це навіть не можна називати в контексті забезпечення невідворотності покарання, тому що запобіжний захід – це не є покаранням. І це абсолютно нормальна практика, і до того, як у нас в Кримінально-процесуальному кодексі ввели оцю альтернативну заставу, було дуже багато рішень ЄСПЛ, було дуже багато критики від Венеціанської комісії, тому що запобіжні заходи в нас розглядалися, власне, як репресивний механізм.
І при тому, наскільки в нас правозастосування діє, да, коли в нас прокурори ніяким чином не обґрунтовують необхідність застосування запобіжного заходу, а судді його дають просто тому, що прокурор попросив, і люди сидять та тобто позбавляються волі до рішення суду. В даному випадку, якщо говорити про цю спецоперацію, тобто люди навіть зараз не займають цих посад. Злочини, які нібито вони вчинили, які розслідуються, були вчинені там 3-4 роки тому. Вони зараз там сиділи десь собі там на дачах по пенсіях. Яка реальна була необхідність їх затримувати? Хочете ви обрати їм запобіжний захід? Пришліть їм виклик в суд з'явитися для розгляду запобіжного заходу. Вони не з'явились, у вас є додаткове обґрунтування перед судом. Людина не з'являється на виклики слідчого, перешкоджає процесуальним діям. Тоді у вас є підстави клопотати для нього обрати запобіжний захід. В нас же ж процесуальний кодекс взагалі визначає фактично тільки 2 підстави для затримання власне особи. І вони 2 зв'язані з моментом вчинення злочину. Тобто це безпосередньо під час вчинення злочину можна затримати. Або одразу після вчинення, якщо на особі є сліди злочину, або свідки прямо вкажуть. Так. І третя підстава виключна тільки для НАБУ. По справам підслідним НАБУ може затримувати, якщо є ризики втечі особи. Те, що в нас було з Насіровим, коли в нього там оця історія з паспортами. Які були тут з цих законних підстав затримувати оцих людей, задіювати купу ресурсу, всіх їх вести, зводити це в часі з трансляцією Генпрокурора з Ради. Очевидно, про це знає, мабуть, більше піар-служби Генпрокуратури, ніж якісь процесуальні керівники, які займалися цим слідством. Можна просто коротку ремарку? Коли я все це дивився із гелікоптерами, і всім, мені це нагадало, що комусь, хто про що зараз, що ви пробаємо, це я про себе, що нашій владі не дає спокою вся ця історія турецького перевороту в прямому ефірі. Знаєш, це свій Фетуллах Гюлен. От є Янукович, справді, Янукович і його команда, да? Який Фетуллах Гюлен, як справді, і те, що він творив. А є вже сценарно-постановочна частина, знаєш, шоу, яке ми розгортаємо навколо цього. Да? І оце, мені здається, от просто надивилися минулого літа, всередині літа телевізора із соцмереж, я не знаю, хто більше передивився, Юрій Луценко чи Арсен Аваков, і оце якась погана копія, наш ответ на їхню Роксолану, знаєш. Знаєш, там було масштабніше, звичайно, там набагато. Для українського телека це, здається, перше шоу таке. Я не знаю, ви згадаєте, в історії у нас було таке антикорупційне шоу з гелікоптерами в прямому ефірі. Здається, це ні. До цього, мабуть, найбільш таким яскравим було, якщо не брати цей БТР це наш багатобюджетний великолепний вік. А так у нас було найбільш яскравим таким шоу, це було, коли в прямому ефірі під час засідання уряду затримали начальника ДСНС. І знов-таки він потім виявився невинним. Це короткометражка для артхаусного кіно, порівняно з тим, що ми отримали тут в прайм-тайм. Чи не погоджуєтеся ви з... Я з приводу селфі-копи нічого не можу тобі сказати турецького, але... Ні, в порівнянні. Мені не схоже. От я і в статті написала, що мені було схоже, знаєш, на останні кадри голлівудського блокбастера, там, де закон переміг мафію. Знаєш, всі такі скрутили, і ведуть. Там такі титри вже так скоро підуть, знаєш, і така життєствердна музика, там, знаєш, і от зараз всі сядуть вони, всіх переловили, повезло, знаєш, це було б схоже. Що ми все самі розказали, якщо до серйозного. Власне, дуже цікаво. Чому це має надати якісь електоральні переваги, якщо в результаті суспільство побачить, що в антикорупційному напрямку провалено все? Кому це дасть електоральні переваги? А хто побачить, що пропало все? Пропало все. Слухай, хто побачить? Дивися, 2 країни, які вважалися такими інвалідами Євросоюзу, вибачте, Болгарія, Румунія, і навіть ми, які не дуже обізнані в цьому, але можемо читати про ці країни, ми маємо провалені антикорупційні речі в Болгарії і дуже яскраві, і дуже потужні кроки в Румунії, від якої очікували навіть менше. І справді, і суспільство це бачить. І в Болгарії болгарське суспільство, в Румунії румунське. Чому ми вважаємо, наше суспільство не відчує того, що всі ці шоу і всі ці спроби нічим не скінчилися, коли настануть парламентські і президентські вибори? Тут питання в тому, тобто суспільство
скоріш за все відчує в тій чи іншій мірі. У нас проблема з виборами якраз в тому, що цієї пам'яті не вистачає для того, щоб її реалізувати якось. Коротка електоральна да. пам'ять, да? Маю на увазі. Тобто, навіть, можливо, не настільки коротка електоральна пам'ять, як якась от електоральна неперебірливість чи що. Знаєте, Тобто, Андрій, я тут погоджуюсь з вами в одному. Суспільство може дійсно в широкому там виборці, електоральна його частина, не лідерська, да, і такої багато що залежить від всіх 3-4%, а те, що дає результат на виборах, вона може дійсно сказати, всі вони однакові: НАБУ, ШМАБУ, САП, ГПУ, СБУ, КПУ. Да, от вона заплутається, хто робить що, да, тому що це, з іншого, дійсно, не фітолог Юліан, це наш ответ там по Насірову і судах, які теж були в прямих ефірах, які всі транслювали. Це спроба якби таку не асиметричну, саме симетричну відповідь зробити і телекартинкою, ну просто забити мозок, забити вуха, забити очі, щоб не було ніякого раціонального розуміння, що відбувається. Тому що от ми зараз з вами знову згадаємо закон 6220. Ви певні, що хоча б 10% людей розуміють, про що йдеться мова? Ні. Я думаю, що навіть правники не розуміють, які деталі закладаються для того, щоб унеможливити будь-яку антикорупційну боротьбу в цій країні. І що це, хто і що тоді це може зупинити? власне, і члени парламенту, тобто деякі, я навіть чув, говорили, що ну це ж нормальний закон, ми захищаємо бізнес для того, щоб його там не... А вони там всі сидять і бізнес не захищають. Да, Це да, нормально, будь-яким законом. Да. Тобто навіть в парламенті навряд чи, ну можливо, після цього такого розголосу і якогось публічного обговорення, якось вони почали під іншим кутом дивитись. А так, ну да, там зміна одну статтю поміняти. Окей, чого б ні. Тому ну тут настільки наскільки специфічне це питання і настільки багато цього інформаційного шуму, що дуже великий ризик, що це взагалі не буде мати ніякого відклику. Ну, мається на увазі в широкій. І шум це діє. Шум дійсно людей заплутує. Він створює таку втому інформаційну абсолютно. Тобто ми що можемо очікувати найближчим часом? Збільшення цього шуму, збільшення таких шоу. Я не знаю, що буде після гелікоптерів. Як винищувачами будуть збирати їх там, чи якимось чином. Що ви передбачаєте? Якщо ситуація буде розвиватися саме в бік збільшення шуму і очікування електоральних переваг? Ну, знов-таки, оця вся історія, навряд чи це вже було з таким серйозним прицілом на якийсь електоральний результат. Мені здається, тут було якраз основним моментом це забезпечити таку максимально комфортний візит до парламенту одній особі, да, тому що і ця історія, наскільки для нього це пройшло комфортно в плані навіть участі народних депутатів, тобто там тільки Ляшко щось чуть-чуть, і то якось воно так виглядало. Не зовсім правдоподібно. Знаєте, сумно від того, що Ляшко на цьому тлі починає виглядати ледь не героєм, знаєш, і коли тобі ставлять ситуацію, що тобі треба обирати між позицією генпрокурора і позицією Ляшка, Хочеться вийти. Міжзаміття для російського. Хочеться вийти через аеропорт Бориспіль. Причому ця ж підготовка, вона почалася ще раніше. Тобто після того, як там, здається, навіть це була прес-секретар генпрокурора, анонсувала цей його візит в парламент, на трибуні появився там такий банер «Найкращі прокурори в історії», і там був Юрій Луценко, Кулик, там... Кармазіна можна було, що там ще було. Там 5... Кулик – це те, що незаконне збагачення? Так. Ну його ж ніби тепер говорять, що він особисто повернув цих 1,3 чи 1,4 мільярда доларів в бюджет Януковича через Краматорський суд, рішення якого там 2 місяці ніхто в очі не бачив. І там, і цей банер був, що найкращі прокурори в історії повернули там 1,5 мільярда, і от їхні фотографії. Це висіло прямо в парламенті. Хто його? Як туди повісив? Потім це анонс Тобто вся ця гелікоптерна операція – це піар-кампанія однієї людини? З якимись бонусами, які отримали інші учасники, але, власне, основним вигодонабувачем був Юрій Луценко, тим більше воно так звелося паралельними картинками, коли там деякі канали навіть розділяли на 2 картинки, і тут героїчний цей виступ там з жонглюванням мільярдами, і тут ці гелікоптери. До речі, я пропустив, я від'їжджав 96 чи 9,6, скільки, яке останнє це дані? Там вони ж 50, там щось, тобто вони переводять
це 1,3 в гривні, Ага. плюс... А там курсові різниці, да? Там, Ну, великі? ще в них там є запас якийсь там 10 мільярдів, ці, які там наші гроші порахували, вийшло з 10 там 3 мільярда. Ну, тобто там це вже питання статистики. У і мене обліку. відчуття, 40 рублів 40. у мене відчуття, що шум забив зараз мене навіть. От я вийду з цього ефіру з розумінням, що нічого не зрозумів. Андрій Слюсар, Transparency International, обговорювали, почали з НАБУ. Закінчили за упокій. Виходимо із ефіру. Завтра Ірина Ромалівська і Дарина Зараз новини, Ждабаєва. а за годину у нас протягом місяця Рамазан ТВ, Іфтари. Все це побачите на АТРі. Дочекайтеся.